Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь і вам буде смачно! Ну що, друзі, сьогодні пропоную поринути в класику української кухні і приготувати смачні та ароматні, славнозвісні українські варенички з картоплею та зі шкварками. Звучить дуже смачно та апетитно і смакує ще краще. Тому приступаємо до приготування і будемо смакувати. Спочатку приготуємо тісто. Для цього візьмемо пшеничне борошно, молоко, оливкову олію, яйце та сіль. Всі інгредієнти я залишу під цим відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео, натисніть на цю стрілочку і ви побачите опис рецепту на 3 мовах. Тісто для вареників я робитиму заварним, тому в ковшик відправляємо молоко і сіль, розмішуємо їх гарненько і ставимо на вогонь і доводимо молоко до кипіння. Не потрібно його довго кип'ятити. Просто з'являються перші бульбашки, молоко готове. Переливаємо його у миску, в якій будемо замішувати тісто. Додаємо оливкову або іншу олію. До речі, замість молока можете взяти воду і не обов'язково його кип'ятити. Додаємо десь 1/3 частину борошна і швиденько замішуємо, заварюючи тісто, основу. Ось так. Тепер додаємо яйце, ще раз гарненько все перемішуємо і основа для заварного тіста готова. Ось таким чином вона виглядає. Тепер можемо додавати інше борошно, що лишилося, і замішувати гарне, еластичне і дуже ароматне тісто на вареники. Дивіться, друзі, я буду робити солені вареники, тому цукор я не додаю. Якщо робите солодкі, додайте до цього тіста ще десь столову ложку цукру. Ось так, ідеально. Тісто дуже добре підходить до пельменів, вареників чи галушок. Воно просто ідеальне. Замотуємо його і залишаємо відпочивати на столі, допоки приготуємо начинку. Для начинки нам знадобляться вода, картопля, вершкове масло, зелена цибуля, сіль, перець та кріп. Всі інгредієнти я перечисляю під цим відео. Для приготування картопляної начинки я картоплю почистила і порізала ось такими шматочками, щоб вона швидше зварилась. Додаємо туди ж сіль, воду і ставимо на середній вогонь та варимо картоплю до повної готовності. Друзі, коли зливаєте з картоплі відвар, залиште десь мілілітрів 100, щоб довести начинку до потрібної консистенції. Додаю вершкове масло і роблю з картоплі ось таке пюре. Бачите, я використовую картопляний відвар, щоб картопля не була надто сухою. Ось так. Ідеально. Тепер можемо її засмачити будь-якими спеціями і травами, що у вас є і які ви любите. Я додаю по класиці сіль, перець за смаком, а також інколи, як і цього разу, додаю кріп, зелену цибулю і ту зелень, що в мене є. Ось так. Дуже ароматна начинка і дуже-дуже смачна. Тепер відправляю її на тарілку більшою площею, щоб начинка швидше вистигла. Лишаємо її на столі, нехай вистигає, а тим часом приймемось до приготування засмажки, шкварок. Для цього беремо свіжий бекон, оливкову олію та цибулю. Всі інгредієнти дивіться під цим відео. Для приготування шкварок частіше за все я використовую ось такий свіжий бекон. Також можна взяти свинячу грудинку або сало, те, що у вас є і що ви полюбляєте. Як на мене, бекон підходить для цього просто ідеально. Нарізаємо його ось такими невеличкими шматочками і
відразу відправляємо на пательню. Сюди ж я додаю ще 2 столових ложки олії, щоб було чим змащувати готові варенички. І смажу на високому вогні 5-7 хвилин. Тим часом нарізаю цибулю ось такими невеличкими шматочками. Добре. Перемішуємо гарненько. 5-7 хвилин побув на вогні бекон. Тепер додаємо цибульку і смажимо все до золотавого кольору. Не забувайте помішувати, щоб цибулька не пригоріла. Ось бачите, вже починає набувати такого гарного кольору. Все, засмажка готова. Тепер ставимо на вогонь воду, в яку додаємо сіль за смаком, і доводимо її до кипіння. А тим часом робимо першу партію вареничків. Все тісто для зручності я розділяю на 2 частини. Ось так притрушуємо робочу поверхню борошном і розкачуємо тісто у тоненький пласт. З тістом працювати, друзі, одне задоволення. Воно дуже добре себе поводить, є еластичним. Погляньте, розкачуємо ось так тонесенько. Так, добре. Для формування однакових кружечків з тіста я використовую стакан. Але ви можете робити так, як ви звикли. Ось таким чином. Так, інше тісто замотуємо у плівку, щоб воно не завітрилось. Погляньте, ідеально. Тепер на кожен з цих кружечків я відразу накладаю начинку і формую варенички. Формую вареники ось таким чином. Погляньте, ну все по класиці. Гарненько защіпуємо краї. Дивіться, друзі, можемо, в принципі, залишити у такому вигляді. Але я ще перестраховуюсь і ось таким чином защіпую ще раз краї. Ось так. Варенички виходять малесенькі, ідеального розміру. І дуже гарні, як на мене. Ось таким чином формуємо інші вареники. З такої кількості інгредієнтів у мене виходить 45 ось таких середніх, гарнесеньких та смачних вареників. Готові варенички відправляємо у воду, яка кипить. Як тільки варенички піднімаються догори, варимо 4-5 хвилин. І варенички є готові. Так, готові варенички вибираємо з киплячої води. Погляньте, які вони гарні, дуже добре тримають форму, не розпадаються. Додаємо шкварочок за смаком і можемо насолоджуватись. Друзі, погляньте. Я впевнена, що більшість із вас сьогодні або ж завтра прийметься до приготування вареничків. Не забуваємо класичні, смачні українські страви. Хіба не краса? Дуже ароматно і дуже смачно. А тепер, друзі, давайте подивимось трошечки ближче. Погляньте, який малесенький та апетитний вареничок. Тісто дуже ніжне, гарного світлого кольору. Погляньте, багато соковитої смачної начинки, а ще разом зі шкварочкою. Смакує по-справжньому, по-українськи. Бажаю вам смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних, класичних та корисних страв.
на будь-який смак та на будь-який бюджет. Ну а я бажаю вам, друзі, смачних вареників, гарного настрою і тепла вашому дому.